На тижні, що минає, Коломия приймала засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Голови районних рад з усієї області оглянули обласний шпиталь ветеранів війни, щоб вирішити проблеми, які склалися, і допомогти цьому закладу. Наш кореспондент Надія Семенкович з Коломиї. Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни – один з пріоритетних комунальних закладів обласної ради. 600 тисяч гривень з обласного бюджету виділили на обладнання реабілітаційного залу, кабінету психологічного розвантаження на деяке обладнання. Цього року на госпіталь дали ще 1 мільйон гривень. Нагальна потреба коштів на ремонти і облаштування госпіталю заставила керівництво звернутися по допомогу і підтримку до всіх районів Прикарпаття. Сьогодні у нас двояка мета. Перше, ми вже рік займаємося тим, аби цей госпіталь набрав, який ми створили, рішення обласної ради, військовий госпіталь, набрав нормального вигляду і нормального змісту. І хотіли б, аби сьогодні всі голови районних рад і міст обласного значення знали, яка ситуація. І нам сьогодні головний лікар це все розкаже і покаже. Ну, скоріше для вас, бо ми вже декілька разів тут керівництво обласної ради були. І друге, напередодні сесії обласної ради, яка буде 10 березня, от поділитися з вами деякими проєктами рішень, зокрема, і щодо стану, точніше, щодо можливого поділу бюджету розвитку та екологічного фонду між районом та містами обласного значення. Окрім того, завжди актуальне питання для нас – це є питання конкурсу, обласного конкурсу і реалізації проєктів в рамках цього конкурсу. І ми поговоримо про стан заключення угод на виконання тих проєктів, які виграли в попередньому році, але будуть реалізовуватися у цьому році. Отже, починаємо перше питання порядку денного про стан і перспективи функціонування подальшого військового госпіталя і з того, що головний лікар введе вас всіх в курс справи, що на сьогоднішній день є і що треба зробити. Донедавна Івано-Франківщина була єдиною областю в Україні, де не було військового госпіталю. 41 431 людина підпадає під потребу спеціального лікування та реабілітації. Поки що госпіталь в Коломиї розрахований на 75 ліжок. З них 25 операційних, 20 неврологічних та 25 терапевтичних. Це була бувша залізнична лікарня, яка працювала з 46-го року. У цьому вигляді, ззаді ми бачимо стаціонарне відділення харчоблок, воно запрацювало в 60-му році. Колись в цьому приміщенні було 100-ліжковий стаціонар для потреб залізничників. Так сталося, що ви знаєте, в 15-му році на початку пішла реформування залізничної медицини. Цей заклад був визнаний той, що попав в реформування і закриття. Маючи дуже багато потреб по ветеранах, маючи бачення обласної ради, маючи такого голову, який є патріотом України, є щирим українцем, ми прийшли до спільного рішення і всі депутати одноголосно практично прийняли рішення створення госпіталя ветеранів війни. Госпіталь ветеранів війни запрацював як заклад 7.07.16, тобто ще немає року. Буде аж наше свято, теж на релігійне свято, приурочене до Івана. Що ми хотіли би сьогодні вам донести? Перспективний план розвитку з 17 по 20 рік, тобто на 4 роки. Що в своєму сутності ми хотіли би тут побачити? Це шикарний медичний заклад, один з кращих на Україні, а може найкращий, самою потужною реабілітаційною базою. То, що зараз потребує сьогодення і то, що потребують ветерани. Ви бачите ззаді мене, це стаціонарне відділення, це є поліклінічне відділення, яке було здано у 91-му році. Завдяки залізниці це приміщення відремонтовано було у 14-му році. Утеплений фасад, поміняні вікна, накрита криша. Це є харчоблок, де планується в перспективному плані розвитку надбудова двох поверхів, де перенесення сучасного неврологічного відділення, де є можливість заїзду інвалідів на візках і також спінальних хворих. Тому що створити зараз відділення у старих приміщеннях дуже важко таке, тому що вимоги заїзду, дверних прийомів і санвузлів трошки інакше є. Це відділення треба сполучити переходом, який займає невеличку, там 4 метри, з основними корпусами лікарні, де буде проводитись вже основне реабілітаційне лікування. Також ми маємо тут напівпідвальне приміщення, в цьому воно не задіяне. При обговоренні неодноразово цієї стратегії ми передбачаємо в ньому водолікування. Тобто госпіталь – це є багатофункціональний медичний заклад, його функція і лікувати хворих, і реабілітувати.
І в ньому є частково закладені крім медичних послуг і є санаторно-курортне. В госпіталі діють спеціальні психологи, хірургічне, терапевтичне та неврологічне відділення. Про підтримку і допомогу говорили голови постійних депутатських комісій Наталія Чаплинська, Манулій Піцуряк, ряд депутатів та очільників районних рад. Заступник голови обласної ради Василь Гладій поінформував про фінансування об'єктів соціально-культурного призначення на поточний рік та про стан реалізації проєктів переможців розвитку місцевого самоврядування.